П'ятеро людей загинуло, ще 29 зазнали опіків і поранень під час пожежі у виправному центрі для підлітків в Перу. Місцеві видання пишуть, зайнялося під час заворушень, які влаштували ув'язнені. Ті вимагали організувати побачення з близькими людьми в День Святого Валентина. Будівники підпалили матраци, і вогонь поширився будівлею. Щоб врятувати підлітків, працівникам екстрених служб довелося ламати стіни. Директор виправного центру інформації журналістів про заворушення не підтверджує. Каже, пожежа спалахнула через сутичку між бандами в'язнів.